Ремонт на мільйон. Станція Київського метрополітену Лівобережна відкрилася після капітального ремонту і одразу спричинила скандал. Реконструйовувати її вирішили до Євробачення, і на ремонт урядники не пошкодували грошей. Всі роботи коштували майже мільйон доларів. Однак пасажири помітили на станції купу бузівельних огріхів, а сама вона виявилась непридатною для людей на інвалідних візках. Ремонт роздивлялася Яна Брензей. Станція метро «Лівобережна» найближча до міжнародного виставкового центру, в якому у травні відбудеться Євробачення. Тож, аби не лякати гостей радянськими інтер'єрами, її вирішили причепурити і взялися тут до капітального ремонту. Що з цього вийшло? Ходімо подивимось. Облуплена стеля, потріскана підлога, старі лавки. Про те, що на платформі роблять ремонт, видно хіба що з цих обгорнутих плівкою колон. Один із виходів закритий, там будівельники ще працюють. А це східний вестибюль, його вже, здається, доремонтували, хоча сходів рука будівельника не торкалася. Вони такі самі начерблені, як були. А тут взагалі, дивіться, картина маслом. Забули про плиточку. Тож брудні труби стирчать із голої стіни. А тут про плиточку не забули, просто наклеїли її безладно. Ці ж стіни, вочевидь, оздоблював поціновувач асиметрії. А це родзинка станції, диво-скло. Якщо дивитися на нього впритул, то здається, що це просто набір якихось металевих пластин. Проте, якщо подивитися із правильного ракурсу, то бачиш або Андріївські узвіси з церквою, або ж Києво-Печерську лаву. Та й тут не без огріхів пластини обдерті, а саме скло чогось не влізло в проріз. Дизайн мені сподобався, наприклад, ці сірі тона мені сподобався. Але як вони зробили, це просто, я не знаю. Подивіться, там такий парапет металевий, він повністю відривається, отам біля кас. За ремонт станції метрополітен має сплатити майже 25 мільйонів гривень. У тендері перемогла малознана компанія із Запоріжжя за назвою «Енергодарбудмеханізація». Вона створена 2005-го, але від грудня минулого року їй почало казково щастити в державних закупівлях. Спочатку виграла мільйонний тендер на встановлення лічильників у Вінниці, а в січні – контракти з метрополітеном. Громадська організація «Антикорупційний монітор» вивчила роботу «Енергодарбудмеханізації» і виявила, що вона ніколи не виконувала таких масштабних ремонтів, має скромний штат працівників та небагато власної будівельної техніки. Це схоже на те, що роботи виконувало київське підприємство чи київська бригада. От, це люди, які знайомі, скажімо так, замовникам. Певну кількість коштів пішло саме на тих контрагентів. Телефоном нам вдалося поговорити з головним інженером підрядника. Пан Олександр пояснює, ремонт іще триває, всі хиби найближчим часом виправлять. Готовність цього об'єкта всього-навсього 35%. В даному капітальному ремонті будуть прийняті рішення для безбар'єрного доступу людей з обмеженими можливостями. Для пана Євгена це звучить як злий жарт, бо потрапити на станцію він взагалі не може. Його інвалідний візок не проходить через нові двері. Ось, смотрите, елементарно. Как бы я не крутил, как бы я не выкручивал, я не заеду. Завширшки такі двері мають бути щонайменше 92 сантиметри. Старі були вужчі, але пан Євген хоч якось через них проїжджав. А тепер, після ремонту, він щодня стоїть тут із плакатом. Двері тут вузенькі навіть для людей без візочка, навіть я зі своєю комплекцією ледь не торкаюся сторін пройми плечима. Та це, за словами підрядника, лише тимчасові незручності. Вони, мовляв, одразу хотіли встановити належні двері, але їх не встигли виготовити, тож поставили, що є. Така от нештатна ситуація, нештатне рішення, на яке ми, скажімо так, пішли. Ну, я вас уверяю, що буквально завтра ми будемо приймати рішення, як оперативно ми можемо це замінити, зробити вже нормальний проход. А от у київському метрополітені проблем на станції поки не бачать. Кажуть, робіти ще не приймали, тож висновки робити зарано. Коли компанія здасть свою роботу, наші фахівці будуть приймати, тоді будуть підписуватись акти, тоді будуть перераховуватися кошти. Завершити ремонт на Лівобережці планують наприкінці квітня. Лише після цього метрополітен зможе висувати свої претензії до підрядника. Яна Брензею, Олександр Хоменко, програма «Вікна СТБ».